Пам'ятні таблички, що почали масово зникати з історичних будівель в центрі Одеси, були помічені на інтернет-аукціонах. Там можна побачити фото експонатів з різних ракурсів та початкову ціну. Наприклад, охочі придбати табличку «Адольф Коган» на тематичному ресурсі повинні викласти не менш ніж 5001 гривня. Цю ситуацію прокоментував одеський краєзнавець Андрій Красножон. Ця тенденція не нова, вона стара як мір. Эпиграфика всегда привлекала внимание вандалов во все времена, и мы просто вошли в эту стадию, потому что все стареет, а значит приобретает ценность. Имел место снять те таблички, которые сохранились, модифицировать их и заменить на точные копии. То есть это несложно сегодня сделать из искусственного камня точную копию и установить на свое место.